Вітаю в ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші телеглядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. І почнемо випуск із того, що 1 жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць України. Громадська організація «Родинне коло загиблих захисників Дніпропетровщини» розпочала підготовку задовго до цієї важливої дати. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка. З цього місця навесні 2014 року перші добровольчі батальйони йшли на захист України. Написано на поклонному хресті біля алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Тут світлини тих, хто віддав життя за Україну. Представники громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини» власними силами нині приводять алею пам'яті до ладу. Це у нас не перша толока, я наскільки пам'ятаю, третя. Ми її підформовуємо, а зараз ми допомогами благодійників і ще зробили ті, що після 22-го року почали повномасштабного вторгнення фотографії. Дякую благодійникам, там фонду солідарності Петровського, нашій церкві, котра йде наша ПЦУ на зустріч, владика Сім'єон завжди благословить наші такі дії. От як приклад, ми недавно їздили в Рубанівське. У нас такий є проєкт «Ікона пам'яті». І ми в Рубановському нам зустріли просто, і ми там вручили ікону, і родини були дуже задоволені. Робота не вщухає не на мить. Стенди отримують друге життя, їх фарбують, оновлюють фотографії загиблих героїв, територію навколо стендів впорядковують. Одна з учасниць цієї акції, пані Олена, втратила на війні сина. Жінка наголошує, головне, що ми можемо зробити для наших героїв, це пам'ятати їхні подвиги на полі бою. Ми зібралися для того, щоб підготувати оцю алею слави Небесної Сотні. Тут є багато пустих місць. І для того, щоб потім розмістити плакати з нашими загиблими синами, чоловіками, щоб було де розмістити. Тому що ті хлопчики, які загинули до 22-го року, батьки можуть прийти на алею слави, на центральну і до своїх синів. А нам в центрі міста прийти нікуди. От. І для того, щоб вшанувати пам'ять, щоб люди не забували про це. І потім на День захисника і захисниці 1 жовтня вже ми зберемося, повісимо наші плакати, вшануємо пам'ять достойно цих наших хлопчиків, які загинули зараз, тих, хто загинув раніше. От, бо забувати не можна нікого. Громадська організація систематично надає психологічну підтримку і допомогу сім'ям загиблих героїв. Та, на жаль, іноді родини військовослужбовців залишаються зі своїми проблемами сам на сам. На жаль, от такі випадки бувають, от як воював чоловік в 14-му році, там кілька років. Потім він прийшов додому і помер. Там через 5-6, там через 3 роки. І все, він не військовий, і з дружини там почали гроші, щоб він заплатив за поховання. Це треба і щось робити з цим, тому що прийшли додому пораненою душою, контуженою, потім померли вдома, а влада їм каже, говорить, вони ж не на полі бою загинули. Вибачте, вони ж теж захищали країну. Просто в стані здоров'я він уже не може воювати і помер вдома. Якщо ви потребуєте допомоги та підтримки внаслідок втрати рідної людини на війні, звертайтеся до громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини». Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини Д1. Рятуємо разом. В одній із лікарень Дніпра відбувся донорський день. Серед тих, хто прийшов заради порятунку життя наших захисників – студенти, спортсмени, поліцейські і всі небайдужі люди. Деякі з них приїздили навіть з інших міст області, аби долучитися до благодійної акції. Деталі у сюжеті моєї колеги Вікторії Галки. Ранок. Поблизу одного з відділень цієї лікарні зібралося багато народу. Всі прийшли з єдиною метою – врятувати життя тим, кому потрібна кров. Тільки за півтора року війни ми перелили 11 тонн крові. Майже кожен боєць, кожен офіцер одержав 1 літр нашої дніпровської крові. Все заради життя. Хочу розповісти останній випадок, коли рятували
герой, який втратив майже половину крові. І тільки кров донорів, кров, яку ми заготували, дала можливість йому вижити. Він одержав складні поранення кінцівок, живота, грудей, шиї. Але саме головне, що він вижив, що він повернеться додому. Прийшов здати кров зі своїми вихованцями і тренер спортивного клубу «Дзюдо-80» Анатолій Пирог. Сюди прийшов, серце болить. Чому? Тому що от ми тут, от, живемо красиво, живемо вроді мирно, але благодаря от цим ребятам, які нас там захищають, роблять все можливе і невозможне, щоб ми все-таки жили по-нормально, по-людськи. Я готов завжди участвувати в таких акціях. Чому? Тому що це і піднімає, і не тільки мене, і моїх спортсменів на нові висоти. От. Повстрічаючись тут з воїнами, вони все-таки будуть працювати намного більше і будуть піднімати флаг нашої неньки України. Чому? Тому що ми одні з найсильніших в світі були, є і будемо. Одна з найсильніших спортсменок з академічного веслування Анастасія Коженкова прийшла поділитися своєю кров'ю, аби ті, хто на неї потребує, швидше одужували. Це так треба, це, я вважаю, це до кожної людини приходити, допомагати раненим, не тільки солдатам, але й в цілому людям, які потребують крові, тому що нас зараз ми маємо бути найбільше сплоченими. Нема другої в нас життя, в нас є воно тільки зараз і тільки сьогодні. І я вважаю, що якщо ти можеш прийти допомогти, здати частину там своєї крові, це не велика якась жертва чи ще щось, це потреба, яку малою кров'ю ми можемо допомогти людям, які потребують цього. Курсантка університету внутрішніх справ Валерія Болюбаш здає кров вперше у житті. І добре усвідомлює, наскільки це потрібно та важливо. Каже, братиме участь у таких заходах і надалі. На цей раз я прийшла вперше і думаю, що далі буду також допомагати нашим воїнам, тому що я вважаю, що це благородна справа і хоч якось, але ми маємо їм допомагати. Я вважаю, що кожна людина має хоч трішечки допомагати нашим воїнам, тому що, наскільки я вважаю, наша кров може врятувати життя інших людей. Вперше доноркою стала і дніпрянка Інна Важинська. Вона впевнена, що робить важливу справу для тих, хто нас захищає та проливає кров за мир в Україні. Хочемо, щоб наші військові були здорові, бо вони ж для нас багато чого роблять, своє життя віддають, щоб вони були здорові, живі, щоб все у них було гаразд. Я вважаю, що за важливе здавати кров, бо за мене проливають кров. Працюємо кулачком. Це важливо. Це не єдина і далеко не остання донорська акція. Щоразу, якщо є потреба, у лікарню поспішають сотні людей на допомогу іншим. Донори роблять свою справу, лікарі свою. Рятуємо разом, аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д1. Продовжимо наш інформаційний випуск. Попри виклики, які постали через повномасштабне воєнне вторгнення, аграрії Дніпропетровщини продовжують працювати заради продовольчої безпеки держави. Жнива у розпалі. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, вже зібрано понад 20% посівів соняшника, половину гречки, проса та цукрового буряка. Зернових та зернобобових культур намолотили майже 3 мільйони тонн. Як працюють сьогодні аграрії, ми дізнавалися на прикладі одного із господарств Божедарівської громади, що у Кам'янському районі, розповідає Маргарита Супільняк. Історія агрофірми бере свій початок з 2000 року. Сьогодні на 4000 гектарах підприємства вирощують зернові, бобові та олійні культури. Це пшениця, соняшник, ячмінь, кукурудза і горох. Діяльність агрофірми забезпечує родина Петрушевських, тож цю справу можна назвати сімейною. І ставлення до працівників склалося відповідне. Для ефективних результатів головне – це комфорт у роботі та осучаснення агротехніки. У зв'язку з тим, що зараз війна і не можемо собі там дозволити обновити техніку, то ми пішли трошки другим шляхом. Ми закупили кондиціонери, на МТЗ поставили. Зараз у мене зараз в кожного там музика, там якісь шторки, я все це не забороняю. Тобто це їхнє робоче місце. Кожному, що подобається, да. Як розповідає пан Костянтин, на початку повномасштабної війни було важко фізично, морально і фінансово. Його працівники питали, що будемо робити, а гендиректор одразу сказав – сіяти хліб.
У результаті фірма працює і сьогодні заради повної нашої перемоги. Працюється, ну як, хорошо, нормально. Помагаємо ЗСУ, допомагаємо школі, допомагаємо садику. Ну, працюємо по повної. Виробництво показує результати дуже гарні. В даний час вибираємо підсолнух і сіємо озиму пшеницю. Осталося досіяти 400 гектар. Взагалі, всього треба посіяти 1200 гектар. Це тільки пшениця? Тільки пшениця. Сіятимемо пшеницю і кукурузу, і теж ж підсолнух на другий рік. Масштаби, звісно, грандіозні, ну, втіляємо його, як то кажуть, у життя. Щоб воно реалізувалось, продалося, і нам лучше жилося, і всій Україні, і дочекатись перемоги. Агропідприємство з перших днів долучилося до допомоги військовим. Передали транспорт, засоби зв'язку, продукти харчування. Продовжують підтримувати наших захисників. Наша задача купити не для того, щоб воно було у воєнних, а наша задача, щоб у воєнних було для того, щоб у нас все було. І за це хлопцям спасіба, то що без них ми нікуди. І от коли там ще скажуть, що ось там важко, та які важко. Ми благодаря цим хлопцям, ми дуже-дуже в хорошому становищі. У нас чисті поля, у нас немає мін, нас не стріляють, нас нічого не спало, у нас є техніка. Понимаєте, от той самий Херсон, Донецьк, де окуповані Харківщина, Сумщина, Київщина навіть. Аграрії усієї Дніпропетровщини вже розпочали посівну під врожай 2024 року. Виконали більше 60% запланованих робіт. Охопили понад 80 тисяч гектарів, зазначили в обласній військовій адміністрації. Маргарита Сюпельняк, Віталій Шалдов. Новини Д1. В Європі перебуває близько 9 мільйонів українців, які виїхали, рятуючись від війни. Це 80% жінки із дітьми. Франція надала тимчасовий захист майже 120 тисячам українців. Вони отримали право перебування в країні протягом 6 місяців із можливістю продовження виплати допомоги, дозволу на працевлаштування, доступу до безкоштовної медичної допомоги, навчання дітей, надання житла. Із погіршенням ситуації на півдні України до Франції збільшився потік наших громадян. Про долю багатодітної сім'ї з Одещини у сюжеті Євгена Павленка. Не бойтесь, ви у себе. Да, це ваш апартамент. Четверо дітей та двоє батьків оглядають нове житло. Родина Євдокії Пельтек лише вчора прибула до Франції. Сьогодні вони приїхали до міста Шалон-ан-Шампань. Найменшу доньку, якій 2 роки та 8 місяців, одразу вкладають спати на нове ліжко. На пошуки цієї двоповерхової квартири знадобився лише тиждень. Цим займалися співробітники мобільної групи «Україна». Навіть для них цей випадок унікальний за короткотривалістю часу. Як правило, на це витрачають не один місяць. Тому задіяли нову схему – орендувати житло у приватних осіб під гарантії інтеграційного сервісу супроводу та орієнтації «СІАО-51». Одним з підрозділів цієї організації є мобільна група «Україна». Її співробітники взяли на себе вирішення житлових проблем багатодітної родини. Перша сім'я із більше ніж 1000 українців, які сьогодні в іпотанці знаходяться, яка попала з самоліта, скажімо так, прямо в свою квартиру. Не було ні промежуточних етапів по гостиницям. Про приїзд багатодітної родини Євгена Шульгана завчасно попередила Таїсія Романенко, яка проживає у Франції вже 1.5 року. Ми з міста Ізмаїл. На жаль, там зараз не дуже тихо, тому що там зернові коридори. Всі багато знають. І, на жаль, це дуже сумно, але там дуже неспокійно. Як я про це дізнала, я хотіла дуже допомогти, тому що коли діти в сім'ї, а я як молода мама, у мене на дітей такі емоції, і я не можу себе втримати в руках, можна так сказати. Господарці нового житла 44 роки. Вдома Євдокія Олександрівна працювала у школі, зараз перебуває у декретній відпустці. Постійні атаки на Ізмаїл призвели до важкого рішення – покинути улюблений будинок. Нам порадили Францію, бо тут безпечно можна жити і бути подалі від тих страшних обстрілів. Ми не очікували, що нас зустрінуть і одразу нададуть житло. Ми дуже раді, дуже дякуємо, що є такі люди, які допомагають нам, українцям. Нашим українцям.
Михайло – старший син у родині Пальтеків. Тепер від нього та батька залежить подальша доля сім'ї. Хлопець каже, що готовий долати проблеми. При цьому хоче і надалі займатися волонтерством. Я хочу працевлаштуватись, знайти роботу, знайти себе в житті. Хочу, щоб діти здобули освіту, жити. Хоча я виїхав з України набагато раніше до повномасштабного вторгнення, я роблю все можливе для того, щоб забезпечувати певні підрозділи. Я на це витрачаю кошти, тому що це обов'язок кожного українця – не триматись осторонь та допомагати ЗСУ, тому що з кожного з нас залежить ця перемога. Наприкінці новосілля Євген Шульган пояснює, що відбуватиметься з цією родиною надалі. Вам призначать зустріч у префектурі. Це відбудеться тут, у Шалоні. Отримаєте документи, які дозволять вам перебування на території Франції, нададуть право на медичне страхування та, звичайно, право на роботу. Ви матимете такі ж права, як і французи, окрім одного – право на голосування. Спеціалісти мобільної групи «Україна», які працюють у окрузі Марна, планують і надалі впроваджувати практику оренди житла для українців у приватних власників. Адже зараз соціального житла у Франції катастрофічно бракує. Євген Павленко з Франції, спеціально для каналу «Д1». До інших тем нашого підсумкового випуску. Мерія Дніпра безкоштовно направо і наліво роздає земельні ділянки, у тому числі і лісопарках міста. Дніпряни забили на сполох, щойно частину їх улюбленої зони відпочинку у парку Дружби обнесли парканом. І це не дивлячись на те, що у нашому промисловому місті не вистачає зелених насаджень, а особливо на його лівобережжі. Дніпряни відстоюють збереження лісопарку «Дружба», розташованого при в'їзді з Дніпра в кінці проспекту Слобожанський. Нагадаємо, вже під час повномасштабної війни Дніпровська міська рада вирішила передати майже 6 гектарів цього лісопарку в постійне користування своєму підлеглому комунальному підприємству «Дніпровський спортивно-видовищний центр» під забудову. Та місцеві мешканці виступають категорично проти. Людей у боротьбі за зелені легені нашого міста підтримала громадська організація «Громадський контроль», яка й подала позов до суду. Є ініціативна група, яка виступає за збереження лісопарку. Вони не розуміють, що немає інших вільних місць, що у нас треба забудовувати останні території наших парків, лісопарків і таке інше. Ми будемо робити все, щоб захистити лісопарк Дружби, щоб у нас не відбувалося розбазарювання паркової території. Ми там знаємо, що сталося там з парком Дубініна, наприклад, ну, в якому він там зараз стані. Ми там бачимо, що у нас постійно скорочуються зелені зони, постійно є бажання попиляти і щось збудувати. І будемо намагатись хоч захистити в даному випадку 6 гектарів відповідного лісопарку. Були порушені як умови містобудівного законодавства, так і фактично йде мова про знищення частини лісопарку. Тому і громадською організацією було подано відповідний позов. У вересні у господарському суді Дніпропетровської області відбулося засідання щодо розгляду справи по суті. Позивач долучив наукове обґрунтування відносно можливості збереження відповідної території з екологічної точки зору. Понад півгодини точилися дебати з приводу долучення чи недолучення цих матеріалів до справи. Захисниця інтересів Дніпровської міської ради всіляко намагалася запобігти тому, щоб цей доказ враховувався на суді. Та суддю Едуарда Бондарєва її доводи не переконали. Міська рада дуже сильно опиралася, але суд вирішив долучити і враховувати відповідний доказ, в якому прямо зазначено, що будівництво на відповідній території, воно наносить безпосередньо пряму шкоду довкіллю, фактично, в тому числі за цим же обґрунтуванням і червонокнижним рослинам, і відповідним тваринам, які там проживають. До розгляду справи по суті повернулися після перерви, яка тривала понад годину. Далі ще півтори години дебатів. Та й цього часу сторонам процесу було замало, тож суддя прийняв рішення про перенесення засідання на 23 жовтня. Чим закінчиться суд, ми обов'язково вам повідомимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д1. На черговій сесії Підгороднянської міської ради депутати відсторонили із займаної посади голову міськради Андрія Горба. Також проголосували і за звільнення секретаря міської ради.
Після цього народні обранці обрали серед свого складу нового секретаря. Ним став Віталій Моргун. Далі сесія продовжилася в робочому режимі. Депутатський корпус ухвалив необхідні для громади рішення, зокрема, із земельних питань. Не обійшли стороною і допомогу Збройним силам України. Вирішено спочатку провести аналіз можливостей бюджету, після чого відкоригувати суму допомоги, можливо, навіть у бік збільшення видатків. На думку місцевих обранців, у порядку денному горба був відсутній пункт допомоги постраждалим від ракетного удару містянам. Про те, що люди не отримали відповідної допомоги, не раз розповідав і телеканал «Д1». Депутати взяли це питання під особливий контроль, будуть підготовлені проєкти відповідних рішень. Аварійні фасади та розтрощені балкони, які ніхто не ремонтує. Міська влада відхрещується від цієї проблеми роками, посилаючись на брак коштів. Втім, занедбані будинки у Дніпрі несуть пряму загрозу безпеці людей, розповідає моя колега Вікторія Галка. Не так давно соцмережі вибухнули обуренням. З'явилося відео, як важкий фрагмент фасаду ледь не впав на голови перехожих. Сталося це на вулиці Гончара. Старовинна споруда так званого будинку з гномами давно потребує ремонту. Якщо перший поверх привели до ладу підприємці, то верхню частину будинку охопила руйнація. Старовинна ліпнина шматками відвалюється від фасаду, що несе пряму загрозу безпеці людей. Сказати, що я в шокі, нічого не сказати. Це взагалі нормально, коли така... Отвалюється просто з дому. Ну, це як взагалі? Ще 5 років тому дніпровські активісти зверталися до міськради з проханням запобігти руйнуванню історичної будівлі. На що отримали відповідь, що зазначене питання потребує додаткового вивчення та опрацювання. Тож 5 років вивчають та опрацьовують, а будинок продовжує руйнуватися. На фасаді навіть дерева виросли. А поблизу цього будинку, що на проспекті Яворницького, 88, краще й зовсім не ходити. Замість того, аби відремонтувати будівлю та привести до ладу зруйнований фасад, комунальники поставили огорожу, а на аварійні балкони натягнули сітки. Щоправда, ще встановили решітки, на які обвалюється цегла. Гарний колись будинок у самому центрі міста відлякує перехожих своїм занедбаним аварійним фасадом. Дом наш взагалі в аварійному стані. Да, я от тут живу на 4-му поверсі. Вон, смотрите, які ці балкони сипляться, вон і кирпичі, і все людям. Ужасно, звісно. Треба ж ремонтувати. Ну, воно ж де, мабуть, пообгоражували, що воно обвалюється. Звісно, це опасно. Ну, а проблема, мабуть, то, що не займаються реставрацією. А навіть як займались, ось, наприклад, навчальний заклад, технологічний коледж, він стоїть. Його ж не доробили, нічого. І те, що вони зробили, воно обвалюється, продовжує. Чесно сказати, дуже небезпечно зараз. Ходиш десь туди подальше, до дороги. Дуже небезпечно. Це потрібно ремонтувати. Я бачила багато таких будинків у Дніпрі, тому вважаю, що їх потрібно відремонтувати. Це обличчя міста, це головна майже вулиця по Дніпру. І коли проїжджаєш і бачиш таке, то це не те, що небезпечно, навіть не гарно. Дасть будівлі можливість на ще існування в своєму вигляді, але так, щоб вона не розвалювалась на очах. Ні, це небезпечно, тому що може впасти на людину. А що треба робити на ваш погляд? Треба ремонтувати це. А що робиться? А нічого не робиться і ніколи нічого не робилося. А цей зруйнований фасад будинку знаходиться поблизу самого приміщення міської ради. Купа неприбраного каміння, що обвалюється з аварійних балконів прямісінько на проспект. Дніпрян це обурює. Ремонтувати, а що можна ще робити? Оце треба до влади спитати, де наша власть. Я думаю, мер повинен звертати увагу на це. Небезпечно це. Може проходити людина і може кусок якийсь впасти на голову. Багато таких балконів теж аварійних, що треба робити, реставрувати або взагалі їх убирати. Я вважаю, що їх треба ремонтувати якось так, щоб ми зберегли нашу пам'ятку, нашу історію. Але як це робити, ну то повинна влада якось знати та над цим думати. Перше, треба зібрати якусь комісію мінімальну, щоб обозначити фронт роботи, ну, якби, звісно, небезпечно. Я думаю, міська рада в першу чергу повинна займатися цими питаннями. Да, може, зараз некоректно, там війна, гроші і тому подобне. Люди діляться на 50-50. Або треба робити, або не треба робити. Ну, а насправді будинків дуже багато аварійних. Дуже. І тільки не, це не тільки центр міста, а по всьому Дніпрі.
Ми надсилаємо інформаційний запит до Дніпровської міськради щодо питання ремонту аварійних фасадів. Окрім того, телеканал Д1 готовий надати ефірний час будівельникам і архітекторам щодо цієї проблеми, а також мешканцям міста. Поки ж можемо лише порадити людям бути уважними та обережними, проходячи вулицями та проспектами Дніпра повз старовинні будинки. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д1. Нагадую, ви дивитеся підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Ми продовжимо. Сьогодні більшість українських сіл і невеликих населених пунктів стали другою домівкою для людей, які, залишивши все, змушені були тікати від страшної війни. Місцеві жителі не відвернулися, а стали до допомоги. Такі села розташовані і на Дніпропетровщині, а саме в Адамівському старостинському окрузі Божедарівської громади. Адамівський старостинський округ об'єднує два села – Зелену Долину і Адамівку. Тут мешкає понад 1400 жителів. З початку повномасштабної війни до села приїхало 50 вимушених переселенців. З першого дня селяни та керівництво громади організували допомогу тим, хто втратив через війну власну домівку. Сьогодні вимушені переселенці стали повноцінними мешканцями громади, працюють і долучаються до активного життя. У селах працює ліцей, дитячий садок, пошта, є і будинок культури. Але, на жаль, його будівля занепадає, бо потребує ремонту. Однак власних коштів поки що не вистачає. Попри це, працюють гуртки для дорослих і дітей. Тимчасово дітки проводять заняття, гуртки всі проводимо у старостаті. Знайшли кімнату саму більшу, працює танцювальний гурток. Три рази на тиждень, виразного читання. Дітки приходять і з задоволенням працюють. У нас нам весело тут у старостаті, тому що кожен день молодь у нас. Також працює шаховий клуб, ну це більше взимку. Є бібліотека, сільська бібліотека теж. Тобто з закладів культури, бібліотека і будинок культури. Ми теж їх усіх забрали в старостат, тому що аварійний стан будинку культури не дає змоги працювати там безпечно. І на даний час вони всі в нас працюють. На території Адамівського округу за програмою президента України Володимира Зеленського доступна медицина. За рахунок субвенції з державного бюджету на розвиток сільської медицини у 2019 році побудували сучасну амбулаторію, якої мешканцям вкрай не вистачало. На території Адамівського старостинського округу була лікарня раніше. Ну, у 2010 році державна була така реформа, лікарні, що в Божедарівці, що в Адамівці, ці лікарні були закриті. І Адамівка залишилась взагалі без обслуговування медичного. Сюди приїжджав лікар сімейний, який був в старостинському окрузі, приймав. Ну, дякуючи обласному бюджету, підтримки депутатів обласної ради, було виділено кошти, збудована амбулаторія в Адамівці в 2019 році, ми ввели її в експлуатацію, і у Божедарівці нова сучасна амбулаторія. Тому для людей дві хвилини, і вони вже в лікаря. І в лікаря є умови прийняти, обстежити, надати фаховий рівень медичного обслуговування, коли є обладнання, коли є тепла, сучасна, по-європейськи збудована така амбулаторія. Адамівська амбулаторія має сучасне обладнання, наприклад, аналізатор, завдяки якому людям не потрібно їхати до лабораторії за десятки кілометрів. Також можна отримати направлення до вузькопрофільних лікарів, а сімейний лікар може приїхати додому, для цього є машина. Також при лікарні є квартира для проживання сімейного лікаря, аби залучати молодих спеціалістів приїжджати до села. Люди приходять, отримають в першу чергу, це на прийом до лікаря загальної практики сімейного, отримують послуги. Вони можуть пройти електрокардіограму серця, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові також можуть виміряти. Вимірювання артеріального тиску ми можемо зробити, якщо це дітки, вакцинацію ми можемо зробити, якщо це дорослі, вакцинацію від ковіда, від дифтерії, правця, вакцинацію також ми можемо провести. Взаємодія селищної ради з місцевими мешканцями, керівниками підприємств і організацій дає видимий результат. Сучасне та доступне навчання, медицина, культурний розвиток дає змогу розвивати українське село. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов, новини Д1.
В Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка у новому 106-му театральному сезоні відбулася ще одна прем'єра. Актори представили іронічну комедію на дві дії «Друге дихання». Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка. «Друге дихання» – це вистава, яка складається з 7 новел. В кожному епізоді розповідається окрема історія людей старшого покоління. Всі глави передають єдиний сенс – віднайти сили до життя. Іронія, фарс, комедія і драма сплелися воєдино в цій виставі. На сцені задіяно молоде і старше покоління театру, які професійно, за допомогою яскравих образів, передали сенс кожного епізоду. Новели супроводжуються незабутнім акторським виконанням популярних американських пісень минулого століття. Дії відбуваються здебільшого в Америці, проте сенс, почуття і думки головних героїв актуальні в наш час і відлунюються в душах українців. Вистава дуже цікава і за режисерським рішенням, і за драматургією. Тим паче, що драматург – це американський письменник Стропель. Дуже цікавий тим, що, ну, як у кожного в житті, ми дуже різні. І в нас дуже різні ситуації. І подивитися збоку на тих людей, які потрапляють в певні обставини, і зрозуміти, що важливе, що неважливе, і як взагалі люди існують, звідки в них з'являється оте друге дихання, що вони за тих обставин ще живуть. Але розумієте, коли є якісь філософсько-психологічні речі, вони ж перетікають із покоління в покоління. І просто це форму режисер придав сучасну. Але теми, які піднімає автор і взагалі тепер уже і наш театр, вони дуже співвідносні сьогоднішньою ситуацією. На виставу завітали дніпряни і гості з інших міст та громад Дніпропетровщини. Гра акторів, майстерність, коли ти на декілька годин можеш відірватися від дійсності, яка іноді буває травмуюча. Якісь проблеми, вони відходять на другий план, і ти занурюєшся цілком іноді в якийсь там інший час і відчуваєш себе дуже гарно. Психічне навантаження може зникнути. І це і мистецтво, і іноді як терапія. Нові враження, нові почуття, нові сподівання, щось взагалі для себе взяти. І зробити якийсь висновок після вистави. Я люблю цей театр, люблю шевченківців, і вистави переглядаю майже всі. Іронічна комедія, написана за мотивами американського драматурга Фредеріка Стропелля «Життя корисних копалин», справляє незабутнє враження. Завітати на спектакль ви можете впродовж 106-го театрального сезону у Театрі Шевченка. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д1. У Кропивницькому – вересневі самоцвіти. Це всеукраїнський фестиваль, який проводиться на базі легендарного театру «Корифеїв» вже більше, ніж півстоліття. Одним із почесних гостей та учасників цього дійства став Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. Із театром відвідала фестиваль і знімальна група телеканалу Д1. У Кропивницькому відкрили 53-й всеукраїнський театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти», куди запрошені найяскравіші театральні колективи з різних міст України. Це вже 53-те театральне свято на сцені театру. З
свято відбувається, ми змогли самоорганізуватися, запросити колективи, які недалеко від нас, які зможуть поїхати після вистави до себе додому. І ми знайшли таку можливість, домовилися з цими театрами. Це Херсон, Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро. І тому фестиваль в зміненому форматі, але відбудеться все одно. За програмою фестивалю у кожного міста-учасника був свій театрально-сценічний день на презентацію вистави. Задля максимальної концентрації уваги глядачів та акторів. Наскільки все проходить в такій дружній обстановці, яке ноу-хау ми зробили в цьому році, це ми дали можливість після вистави глядачам задати питання акторам, режисерам, директорам театрів. Чому? Поспілкуватися, от, наприклад, да, той же прифронтовий Миколаїв. От людей цікавить, а що зараз? Ідуть обстріли, як ви граєте? Чи ви на тривогу реагуєте, чи ви продовжуєте грати? Чи є у вас сцени в укритті, наприклад? У людей багато питань. На третій день Всеукраїнського театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти» виставу-телефільм «З вірою і надією у серці» представив вибагливій публіці Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. Виставу створили у 2021 році, до Дня пам'яті захисників України. Головна героїня Марія Іванівна у виконанні директорки, художнього керівника театру Оксани Петровської, мати воїна АТО, яка протягом багатьох років чекає звістки про свого єдиного сина Олексія, який зник безвісти після бою під Іловайськом. Зник безвісти. Зникли. Зникли. Але ж не мертвим. Мам. Емоційно, чуттєво, витончено. Спасибі! І навіть повітряні тривоги не завадили глядачам сповна насолодитись виступом Дніпровського театру Шевченка і нагородити акторів своїми непідробними емоціями. Дійсно, людяність, доброту. Ну, от таке зацікавлено. Хотілося б, звісно, щоб далі воно продовжилось додивитися до кінця. Ну, ви ж бачите, ці кляті виродки нам не дають цього зробити в даний час. Ну, нічого, ми будемо надіятися, що закінчиться, і ми додивимося її до кінця. Я відчула сум, це було дуже чуттєво, з такими почуттями це все гралося. Актори дуже гарно зіграли свої ролі. Я навіть подумала, що це не справжня історія, але, ну, напевно, відчасті так і є. Ось мені дуже сподобалося, актори дуже класні. Театр Шевченка отримав почесний диплом за участь у вересневих самоцвітах та повернувся до рідного міста. Адже днями розпочали новий, 106-й театральний сезон. На глядача чекає багато нового і цікавого. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу «Д1». У Дніпрі відбувся майстер-клас для молодих спортсменів та фанатів вільної боротьби. Титулований борець Василь Михайлов ділився власним досвідом турнірної боротьби та спілкувався із молодим поколінням. Все бачив на власні очі мій колега Ян Андрусенко. Відкрите тренування за участю відомих спортсменів – це унікальна можливість не лише поспілкуватися та зробити фото, але й перейняти дорогоцінний досвід українських чемпіонів, аби потім застосувати на практиці. Нам є на кого рівнятися і ким пишатися. Цього разу до Дніпра на арену «Вульф» завітав Василь Михайлов, чемпіон Європи з вільної боротьби, учасник Олімпійських ігор у Токіо, бронзовий призер Чемпіонату світу з боротьби 2023, що відбувся у столиці Сербії – Белграді. З якою метою? Показати, що у нас в Україні спорт – це, можна сказати, номер один в світі. Он развивается, он пропагандируется молодому поколению, что заниматься спортом, заниматься и показывать наш флаг,
України на міжнародній арені. Прийоми, можна сказати, всі в основному вольного стиля. А так, діти, я смотрю, дуже в захваті. Им очень понравилось. Эмоции я вижу. У детей, я смотрю, глаза горели. А здесь разные возраста, если честно, были. Ну вот есть там определенные пары, я подходил. Довольно-таки занимаются уже, видно, что не первый год. И получается, и присутствует техника. И ну, довольно-таки много детей талантливых. Да я думаю, что любой из дітей достоїн вищих результатів. Окрім присутності чималої кількості юних спортсменів, які з захопленням та завзяттям відпрацьовували різні прийоми та китки, багато нового для себе відкрили й тренери та інші чемпіони Європи і призери європейських ігор. Сьогодні в нашому клубі свято, до нас привітав наш вихованець Василь Михайлов. Він є чемпіоном Європи цього року. Він є бронзовий призер чемпіонату світу цього року. Він до нас завітав, це для нас свято. Він підняв дуже гарну атмосферу в нашому клубі. Показав сьогодні, як треба перемагати, як треба працювати. Ми цьому дуже раді. Ну, і будемо старатися, щоб таких спортсменів у нас було як можна більше. Вже сама поява для дітей рівня такого і класу такого спортсмена у нас – це дуже-дуже-дуже гарно. Бо він за останні 10 років є чемпіоном Європи. Такого у нас не було 10 років. І це дуже поважна для нас місія – показати та довести дітям, що вони можуть теж такими бути. Тому вони з найкращими почуттями провели це тренування, і все було дуже-дуже добре. Кожний спортсмен має свою коронку. І Василь сьогодні показав декілька елементів, декілька прийомів, які ми, як кажуть, візьмемо до свого арсеналу. Підчеркнули ще раз, що Михайлов – сумасшедший спортсмен. Він такі скоростні прийоми робить. Это серьезный спортсмен нашей страны. Мы с Васей с детства уже дружим, вместе тренируемся. Наверное, как с 13-14 лет постоянно вместе на сборах ездим, тренировались вместе. И как бы он показывает на мне приемы. И я вам скажу, больно. Больно, он мне отбил левую ногу. Я уже давно на ковер не выходил. Вышел, немного меня помучил. Но ради такого дня с удовольствием пусть еще раз бросит, чтобы дети видели. Ребята видели, учились, розвивались. Для этого ми прийшли сюди. Щоб молоді спортсмени могли прогресувати та йти до своєї мети у такий складний час, для них дуже важлива і вкрай необхідна підтримка, яку постійно надає Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Спортивний клуб «Арена» совместно з благотворительним фондом «Солідарність» на постійній основі підтримує талантливих спортсменів. Василий Михайлов является, по моему субъективному мнению, самым талантливым представителем вольной борьбы в Украине. Вот. Мы считаем, что у него большое грандиозное будущее, к которому он идет. Впереди Олимпийские игры, на которых, мы уверены, он выступит и выступит самым достойнейшим образом. И фонд, и спортивный клуб, который совместно с нами участвует в благотворительных проектах, уделяет особое внимание и детям, спортсменам, и перспективным спортсменам. Тем более, вы знаете, что очень много чемпионов именно из Днепропетровщины. Есть проекты хорошие, проекты полезные, которые действительно направлены сегодня на помощь не только талантливым спортсменам, на помощь военным, в медицине. Після відкритого тренування Василь Михайлов сфотографувався з усіма охочими, роздав автографи та, головне, зарядив всіх непереможним чемпіонським духом і волею до підкорення нових спортивних вершин. На самого ж спортсмена чекав ще й приємний презент від спортивного комплексу «Арена Вульф». Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини Д1.
Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал «Д1» має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю і жовто-блакитний прапор майорітиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна. На цьому підсумковий випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Я бажаю вам гарних та тихих вихідних. Побачимось на телеканалі «Д1». Слава Україні!